На засіданні профільної депутатської комісії з питань ЖКГ Олександр Ніколаєв озвучив питання від мешканців Сміли, що почали відчувати зниження тиску у мережах водопостачання, особливо на верхніх поверхах. Це розпочався традиційний брак води, уточнив він. Директор ВодГео запевнив, це тимчасову ситуацію вирівнюють. Тиск, звичайно, нормальний. З приводу кількості об'єму води поки що вистачає. У нас 5 нових свердловин і викачуємо нормальну кількість води для того, щоб забезпечити потреби міста. Є деякі наші переживання, але це нормальні робочі процеси. Вже ось звертаються родини, зокрема родини Бобринських 64. До вас зверталася голова СББ, що 4-5 поверх тиску по вечором недостатньо, нема води. Тому що зараз здійснюються поливи. Поливи здійснюються, але наші контролери щодня в рейдах, відділ безпеки в рейдах, ми це відпрацьовуємо, оформляємо відповідні документи, але я думаю, що буде все нормально.